Балду з м'ячем. І це фол. Зараз момент поперечина. Хороший момент синдиката, і тут боротьба в центрі. Паленковський, простріл. Удар. Зараз 99-й. Це Олексій Баш. Ну і це фол. Зараз блокує Максим Поставатів свого суперника в цьому епізоді. Це фол у команди Балдин. Удар. Вище воріт ось пробиває. Ну. Перехоплення момент. 1-0. 1-0, Б1 попереду, і зараз помилка в захисті синдиката, самі собі фактично привозять момент на ворота. І Б1 виходить вперед, ось такий момент. З льоту! Хороший момент, Юрій Сірий пробивав, підбирання, момент, Б1 знову з м'ячем. Момент, і тут перехоплення, небезпечний момент, 1-1, стає рахунок, ось так, помилка, і Дмитро Краєвий зараз миттєво карає. І в цьому ж епізоді Згартюк помилився, і фактично ідентичний гол забиває команда Синдикат, тільки в цьому епізоді вже Краєвий під караулює Згартюка. 24-та хвилина поєдинку, 1-1. Момент Б1, курочка, простріл. Сергій на місці. І зараз. Удар, Кочергін, добивання, забиває такий Сірий. Момент, Кочергін надійно на виході. Кривий, заблокований удар. Контратака, момент, Б1. Кочергін рятує в цьому епізоді. Щось знову на місці. Добивання не забиває. Паченко. Потрібно пробивати, вже було, не дадуть тут розігнатися 99-му номеру. Скидає на партнера, можна пробивати, момент, знову добивання і щось, Роман. Курочка, Кочергін, який сейф, Андрій. Ще одна подача на віз, Пресняков не вдається пробити, Згартюк з льоту, ось що воріт. Можна грати. Перехоплення Б1. Момент, Косміна. Простріл. Відбувається синдикат Мартинюку. Чисто зігнано Гороленко. Кочергін на місці. Ну, сьогодні ми бачимо дуель голкіпа. Відбувається Б1. Манов, передача ліворуч, там Юрій Сірий летить на всіх парах. Простріл, момент, Косміна! 3-1, ну яка ж комбінація від Б1, просто неймовірно. Зараз кіт Манов віддає на Юрія Сірого, Юрій Сірий таки встигає дістати цю передачу. І Дмитро Косміна, 3-1, Б1 попереду. Прострій, момент, 3-2, Максим Поставатів зараз відігрує. Ну і тут нічого ще не завершено в цьому матчі.
Ну нічого, як же близько зараз було. Момент, Кучеренко проходить по флангу, Кучеренко, простріл, 3-3! 3-3! Максим Постолаків забиває третій гол, ну а Микола Кучеренко асистує на 46-й хвилині поєдинку. І у нас камбек зараз від Синдиката, ми з вами дивимося. Ну, як на мене, поспішив все-таки з рішенням. Подача вперед, момент, Шендрик на партнера. Постолаків пробиває щось. Краєвий йде далі. Постолаків, краєвий. Момент, Доніч, 3-2. 4-3, перепрошую. У нас 3-3 було рахунок, і зараз Синдикат виходить вперед. Доніч, який же гол зараз забиває. Дуже класна комбінація. Проста. Постолаків, краєвий. Два гравці, які пограли один з одним. Не один поєдинок. І зараз... Момент! Сірий! 4-4! Ну що у нас відбувається? 4-4, Юрій Сірий. Краєвий. Вперед на Кучеренко. Пащенко втікає від опонента, пробиває, надто невдало. І це фол, це штрафний удар. Фолить там Згарчук. Сірий! Удар, Кочергін! Андрій Кочергін врятував. Ну, знаєте, я навіть не знаю насправді, кого з двох голкіперів. Обоє проводять чудовий поєдинок.